У Дніпрі вщент згорів ресторанний комплекс «Гражда». Нова назва – «Карпати». Заклад на виїзді з міста спалахнув о 3-й годині ночі проти п'ятниці. За лічені хвилини вогонь охопив площу понад 6 сотень квадратних метрів і повністю знищив головну будівлю ресторану та дві альтанки. Приборкати стихію вдалося лише о 7-й. На пожежі 4-го рангу складності задіяли понад півсотні рятувальників і 10 одиниць спецтехніки. Жертв і постраждалих немає, причину займання та суму збитків встановлює спеціально створена слідча комісія. Не відкидається ні одна з причин, починаючи від короткого замикання, а також і можливість неосторожного обращення з вогнем, яких би то ні було ліц, або поджог. Зараз розглядаються всі причини.